Пані Людмила займається волонтерською діяльністю вже давно. Протягом останніх 10 років вона активно займається з ромськими дітками, навчає їх та виховує. Ми їм розповідали про Бога, ми вчили їх малювати, різні робити поробки вчили їх. І ми розуміли, що цього дуже мало, тому що це раз у тиждень і ми не мали змогу там багато дітей зібрати. Коли ми на подвір'ї збиралися, їх могло б бути до 120 діточок. І то маленькі, вони грали бися, вони шумлять, великі вже десь б'ються. І ми дуже хотіли, щоб у нас були хоча б два класи, щоб ми могли їх поділити хоча б на дві вікові категорії. Жінка розповідає, що про будівництво цілого центру соціальної підтримки навіть не мріяли. Просила владу виділити хоча б якесь приміщення, де б могли організовувати класи для навчання. Чесно кажучи, ми не чекали, що таке буде. Бо, як кажу, ми просили дві кімнатки, ми думали, щоб нам щось купили або збудували якісь дві кімнатки. Але Бог дав нам так, що ми маємо зараз те, що маємо. У нас дуже чудовий будинок, якби навчальний центр, і їдальню окремо маємо для діток, де можемо їх годувати. Для дітей тут не тільки проводять уроки доброти, рукоділля та мистецтва. Волонтери навчають їх навіть читати та писати, якщо з якихось причин вони не навчилися цьому у школі, чи просто не відвідували навчальний заклад. То у них ботинок немає, то курточки, то треба з меншими дітками лишатися. Якщо вони не навчилися в першому класі читати, тоді вони вже в п'ятому вже й не будуть знати читати, бо там вже їх не вчать читати. Пані Людмила розповідає, як проходить день у їхньому центрі. З самого ранку на заняття поспішають найменші вихованці. Зранку з 9 до часу у нас проходять заняття як дошкільні групи. Маленькі діти з 4 до 7 років. І ми готуємо їх до школи, так як в садочку, там прописи, і все в ігровій формі, всі заняття в нас проходять в ігровій формі, уроки музики, рукоділля, що ще, математика, все, що стараємося, все, що дають в садочку, і знання. Старші дітки проходять до центру вже після занять у школі. Тут їм допомагають виконувати домашні завдання та навчають важливим у повсякденному житті речам. Із обіду у нас із часу до 3 приходять діти, які вже були в школі, перший і другий клас, і вони приходять сюди. Ми допомагаємо їм, якщо їм треба домашнє щось підучити, там домашню роботу. І так само у нас є гуртки рукоділля, домоводства. Ми учимо до праці в ігровій формі, щоб їм було цікаво, щоб вони хотіли працювати. Це теж одна якби з наших цілей. До праці любов привити їм, до навчання привити любов, до музики, хоча вони дуже артистичні, дуже люблять співати. Самі ж дітлахи розповідають, що заняття тут їм особливо подобаються, адже вчителі уважні до їхніх потреб, тут їх люблять і допомагають стати кращими. Що тут учать про Бога і дуже добре. Ти часто сюди приходиш? Так, кожен день. Писати, читати, я все знаю, бо я в цю школу ходжу, що тут побудував, нам вже є. В п'ятій школі тут є ще. Я і тут ходжу ще навчатися про Бога, тут писати, читати ще. Тут можу з друзями гуляти, все робити, футбол і грати. Коля, дай я тебе хочу, Коля. А що тобі тут найбільше подобається? Качель. Мені подобається, що тут дітей вчуть букви, писати тепер будуть скоро вчити. Бо тепер вчу табетку. Щоб навчилися читати, бо тут много на бараболі, хто не знає читати, їм нуждаються в цьому. Бо тут якби буде школа, можна стати майграмотнішим і стати вже, як вам сказати, щось достигнуто в житті своїй. Мені це подобає. Крім розумових здібностей, розвивають і творчі. Проявити свої співочі і танцювальні таланти дітки мають змогу на музичних гуртках. На жаль, люди часто керуються стереотипами. Вихованці цього закладу – це яскравий приклад того, що любов і турбота мають надважливе значення для кожної дитини. І незважаючи на національність, генетику та походження, кожній дитині необхідно допомогти стати на правильний життєвий шлях, пояснити, що добре, а що ні. Тоді і ворожнечі та негативних і злих вчинків у суспільстві стане значно менше.